Що, коли і де спонсороване кредитівкою «Союз»? Україномовний тижневик «Гомін України» інформує українську діаспору вже 50 років. Три безкоштовні примірники газети «Українські вісті» переконає вас на річну передплату. В журналі «Eastern Economist» ви знайдете детальні ділові новини з України. Торонтонський відділ Конгресу українців Канади не є лише місцевою організаційною надбудовою. Це активна організація, яка має на меті об'єднувати всіх нас на ширше добро цілого народу. Це організація, яка віддана збереженню доброго імені українців в Канаді, помочі та зв'язкам із Україною та скріпленню нашої громади тут, в нашому місті. Допоможіть нам надальше провадити корисну роботу на добро цілого нашого народу та суспільства. Ліга українських католицьких жінок Канади Свято-Миколаївської церкви влаштовує Різдвяний базар завтра від 1:08 рано до 3:00 пополудні в залі церкви Святого Миколая при вулиці 4 Bellwoods Avenue. Night Before Malanka в Big Bop Nightclub при вулиці 651 Queen Street West відбудеться в п'ятницю 14 січня о годині 9:00 вечора. Приграватимуть оркестри «Заграва», «Нове покоління» та «Карі очі». За інформаціями дзвоніть 504-6699. Інститут Святого Володимира запрошує на унікальну новорічну маланку в п'ятницю 14 січня о годині 7 вечора в програмі «Традиційні обріди маланки», виступ танцювального ансамблю «Аркан», смачна вечеря Петра Охітви з ресторану «Мер Apples» та забава до музики ансамблю «Соловей». За інформаціями дзвоніть 923-3318. Український культурний центр при вулиці Крісті в Торонто влаштовує новорічну забаву «Маланку» в суботу 15 січня, початок о годині 6 вечора. Грає оркестр «Мрія». За інформаціями, звертайтеся до Українського культурного центру на телефон 531-3610. Українська новорічна забава «Маланка» відбудеться в суботу 22 січня о годині 5:30 вечора в залі Українського Чорноморського дому при вулиці 455 Welland Avenue в St. Catharines. Грає оркестра «Нове покоління». Різдвяний концерт церковного хору Святого Димитрія, хору «Боян» та дитячого хору «Ластівка» під керівництвом диригента Мирона Максимова відбудеться в неділю 16 січня о годині 6 вечора в церкві Святого Димитрія. Різдвяний концерт українських молодіжних ансамблів під мистецьким керівництвом маестро Василя Кардаша відбудеться в неділю 16 січня о годині 3:30 пополудні в церкві Святої Покрови при вулиці Лідс в Торонто. Катехетичний табір «Відпічнім з Христом», який відбудеться з 12 по 18 березня на горі Марії в Анкастері, приймає реєстрації для дітей від 3 до 8 клас. За інформаціями зверніться до отця пароха у вашій церкві або на телефон 244-5333. Український музей Канади Союзу Українок Канади філія Онтаріо повідомляє, що виставка «Ікона. Свято життя» продовжується до 15 січня в музею при Інституті Святого Володимира при вулиці 620 Спадайна Авеню. За інформаціями дзвоніть 923-3318. Лекції писання ікон відбудуться в неділю 23 і в неділю 30 січня з 3 години пополудні до 6 години вечора в Artswork Art School в Bloor West Village при вулиці 2451 Bloor Захід. Викладатиме Олексій Мезенцев з Академії мистецтв Києва. За інформаціями дзвоніть 766-0662. Концерт «Колядок і щедрівок» з участю капели бандуристів імені Тараса Шевченка з Детройту та жіночого хору «Веснівка» відбудеться в суботу 8 січня о годині 4 пополудні в St. Catharines, а в неділю 9 січня о годині 3 пополудні в Macmillan Theatre в Торонто. Квитки при дверях та в книгарнях West Arca та Arca Queen. Будьте з нами в контакті! Наша адреса 2118А Bloor Street West, Toronto, Ontario, M6S1M8. Число телефону 1-800-КОНТАКТ. Висилайте громадські оголошення по факсу 416-762-4880 або звертайтеся до нас через e-mail. Наша адреса contact@contact.ca. Відкрийте ваші серця і придбайте календар приятелів дітей, дохід з якого піде на покращення умов життя понад 30 тисяч дітей-сиріт на Україні. З новим шляхом в нове тисячоліття. Газета Ukrainian Weekly – англійське слово про Україну. Постійний зв'язок з Україною і світом – український тижневик «Україна і світ».
що, коли і де спонсороване кредитівкою «Союз». Наша програма декілька тижнів тому разом з організацією «Приятелі дітей» провела телетон, аби зібрати кошти, потрібні для дальшої допомоги дітям-сиротам в Україні. Завдяки щедрості багатьох наших глядачів, «Приятелі дітей» зібрали понад 40 тисяч доларів. Але через деякі технічні проблеми між телефонними мережами Канади та Сполучених Штатів, наші глядачі в Америці не змогли додзвонитися і скласти свої пожертви. Тепер ця проблема вирішена, і ми знову нагадуємо число телефону, за яким «Приятелі дітей» чекають на ваші пожертви. Телефон 1-877-224-2238. Ще раз дякуємо вам за вашу допомогу і просимо вашої подальшої підтримки. А зараз пропонуємо вашій увазі громадські оголошення. Ось такою була наша сьогоднішня програма. Дякуємо вам за увагу. І нагадуємо вам ще раз, що відеозапис, компакт-диск та аудіокасета різдвяного проекту «Останнє Різдво 90-х років» у виконанні Руслани зі Львова можна придбати через фірму «Євшан» в Монреалі, дзвонячи на телефон, поданий на екрані. На другий тиждень ми запрошуємо вас на нашу святкову різдвяну програму. Отож, до того часу прийміть від всіх нас тут в контакті щирі побажання з новим 2000 роком, веселих різдвяних свят та смачної куті. До побачення і будьмо в контакті!